цікаво, що якраз американські телеканали показують череду цих демонстрантів, ну, які є насправді фанатами Байдена, які тримають ці транспаранти з закликом знятися з перегонів. Тобто пожалій себе і Америку. В тебе, як і в мене, там четверо дітей. Ти б своїх дітей відправив би в Північну Корею, яку побудував Радянський Союз, і яка перетворилася на концтабір, чи в Південну Корею, яка надає сьогодні світові найсучасніші технології. Достатньо було б двох ракет, яку запустили би по Кремлю, для того, щоб зупинити 90% всіх терористичних актів по всьому світові. Один із лідерів Хамазу заявив, що він дуже, що вони воюють не проти Ізраїля, а воюють проти Америки. А отже, для них є дуже важливою підтримка Росії. Це він заявив Аль-Джазіра, для каналу Аль-Джазіра в Москві. І от саме в цьому контексті, наскільки російський вплив на події в Ізраїлі спонукає країну Ізраїль швидше думати про допомогу Україні. Особливо в контексті тих систем Петріот, про які вони вже анонсували, 8 систем Петріот, трішечки застарілих, але ну, таких, що можна відживити, відновити і передати Україні. А для нас це дуже важливо. Тому питання таке. Наскільки Ізраїль протверезіє в контексті відносин з Росією, наскільки швидко вони протверезіють, особливо на тлі вже відкритих заяв щодо підтримки Хамазу з боку Москви? Ну, я нагадаю відомий вислів Буковського про те, що достатньо було б двох ракет, яку запустили би по Кремлю, для того, щоб зупинити 90% всіх терористичних актів по всьому світові. Тобто єдиний був період такого розквіту близькосхідного врегулювання, мирного процесу, саме в ті роки, там до кінця 90-х, коли Російська Федерація сама була абсолютно знекровлена, не мала ніяких важелів впливу на ситуації на різних там театрах цих терористичних дій, тому що після приходу якраз Примакова знов ж таки до влади в Росії, нагадаю, що ми свого часу там ще перекладачі військові ще в 80-ті роки їздили на інструктаж до Примакова на Стару площу. Він тоді був інструктором ЦК КПРС разом з Брутанцем, які нас накручували оцією антиамериканською пропагандою, антисіоністською, антиізраїльською. І Радянський Союз відігравав вирішальну роль в роздмухуванні цього конфлікту. Нагадаю, що це була головний напрямок ідеологічної роботи в країнах третього світу, саме протистояння з Сполученими Штатами, з Ізраїлем, там тоннами літаками відправляли ідеологічну літературу, де прокльони слали на американських імперіалістів та їх прислужників-сіоністів. Досі там я іноді, перебуваючи там в якомусь там закордонному готелі, зустрічаю успішних бізнесменів арабського походження, які отруєні пропагандою з тих часів. Я захищають начебто там якісь ідеали соціального рівноправства, ідеї соціалізму. Я кажу, ну ось там своєму співрозмовнику, в тебе, як і в мене, там четверо дітей. Ти б своїх дітей відправив би в Північну Корею, яку побудував Радянський Союз, і яка перетворилася на концтабір, чи в Південну Корею, яка надає сьогодні світові найсучасніші технології, починаючи з Samsung, там LG і Kia Motors, і забезпечує рівень життя в сотні разів вищий, ніж в радянському цьому північному Корею. Друже, мушу зауважити, бо неправильно зрозуміють, в мене троє. Ну так, на всякий випадок, бо буду мати дома розбірку. От, ну, звичайно, в Південну Корею, тому що Північна Корея – це комунізм, це совок, це диктатура. Ну, це все найгірше, що тільки можна придумати. Навіть не знаю, що гірше на сьогоднішній день – Північна Корея чи Рашка. Ні, так я, ну, от, приклад, як я сперечався, іноді там лякав свою дружину, вона гамувала мене, не кричи так голосно на весь там лобі всього готелю, коли я сперечався з цими арабськими бізнесменами, які вже там 30 років живуть в Лондоні, винаймають собі там вілли за $1000 на день на курортах, найкращих курортах, і в той самий час захищають якісь там надбання Радянського Союзу, якусь там соціалістичну ідею і цю ефемерну якусь там соціальну справедливість. Так от, я про що? Щоб були роки, якраз я був свідком, мені пощастило якраз ті роки працювати в Ізраїлі, коли був карколомний такий відтінок цього історичного процесу, коли досягли умови угоди з мирною з палестинцями, з Йорданією. Був дуже амбітний проект, який представив тоді Ісхак Рабін буквально за декілька місяців до свого вбивства з Шимоном Пересом, який передбачав якраз, ну, в першу чергу, економічне вирішення питання сектора Газа
будівництво цього технопарків, залучали там і Microsoft, величезні були плани про те, що головне вирішити питання безробіття серед тих 2 мільйонів на той час населення Гази, дати можливість там 500 000 мешканців нормально заробляти в цих нових технопарках, і тоді в них не було б часу бігати з автоматами і рити тунелі, як це відбулося після того, як вже знов ж таки Радянський Союз вже в новому своєму реінкарнації відбулася путінська Росія, яка знов почала розвивати свої стосунки і з арабськими цими терористичними угрупованнями. Нагадаю, що той самий славетний центр в Криму Перевальне, якому 30 років готували до розвалу Радянського Союзу арабських терористів, які захоплювали літаки, підривали там ізраїльські чи інші там західні об'єкти по всьому світові. Так от той самий центр Перевальному, який за роки там вже української незалежності зробили звичайним його військовим об'єктом, а потім після окупації 14-го року туди знов почали приїжджати спеціалісти, так звані там борці за національне визволення з терористичних організацій, і по всьому світові готують сьогодні підривників, тих, хто готують на захоплення стратегічних цих інфраструктурних об'єктів, як свого часу вихвалялися наші ці куратори, яку кількість захоплених літаків спромоглися захопити палестинські терористи завдяки ось якраз підготовці всіх учбових центрів. Тобто путінська Росія сьогодні намагалася, навіть нещодавно стало відомо, що забезпечив хуситів в Ємені цими далекобійними ракетами, і тільки втручання Саудівської Аравії не дозволило припинити цей контракт, тому що Саудівська Аравія, як і Єгипет, як і багато інших країн регіону, страждають через те, що торгівельний шлях через Суецький канал, через Бабель-Мандебську протоку, він під загрозою, і Єгипет втрачає там десятки відсотків свого сьогодні ВВП саме через цю кризу. А Росія її навмисно інспірує для того, щоб весь цей регіон перетворити на регіон нестабільності, для того, щоб нові сотні тисяч біженців прямували до західних країн. Тобто, знову ж таки, сьогодні якраз ця думка пролунала, мені здається, в кого? Віталія Портникова, що в Путіна розвал незалежної України, їде це дезінтеграція. Це тактичне питання, а стратегічне питання – це повна дестабілізація всього світового порядку. Тобто він ставить перед собою, як колишні там більшовики, мету на горівцям, буржуям, мировий пожар роздує. Так. Друже, хотів з тобою обговорити ще одну невеличку тему. Вона стосується, по-перше, ядерного шантажу російського, котрим вони займаються зранку до смерканку, і як вже деякі радять Медведєву їхньому не змішувати важкі наркотики і алкоголь. Тому що ця ядерна дубіна, якою вони розмахують, призводить до того, що, як говорять деякі спеціалісти і аналітики, що все-таки цей шантаж вже перестає, на нього вже перестає реагувати Європа. Але питання я хотів би тобі задати, в якому ключі. Незабаром, а саме Європа і Америка зіткнуться з дуже серйозними перипетіями, які називаються вибори. І от чому я так сказав, змішав зараз кучу і Європа, і Америка, тому що ми побачили дебати в Сполучених Штатах Америки, ми вже це побачили. І які твої думки з приводу цих дебатів? Але в якому ключі, зараз кажу. Справа в тому, що 30 червня і 7 липня відбудуться вибори у Франції. А Франція – це один із ключових таких гравців в Європі. Це країна, яка має свій ядерний потенціал. І от ми бачимо, що на тлі різного штибу причин, зараз ми до них не будемо обговорювати, але тим не менше є ризики, що шанси на перемогу має Національне об'єднання, а це головна ультраправа партія, яка до 18-го року мала назву Національний фронт. І що це таке? Це фактично її засновником був Жан-Марі Лепен, а зараз Марі Лепен якраз таки є очільницею цього руху. Ще колись, давним-давно, а я думаю, що ти це теж пригадаєш, ні для кого не було секретом, що фінансування цієї політичної сили фактично йшло з боку Кремля. І зараз дуже багато розслідувань з цього приводу також є. Отже, це є не зовсім структура, яка любить Україну і яка тупитиме за підтримку України. І тим не менше, ми бачимо, що є дуже серйозні ризики, що вони можуть здобути більшість в парламенті. І що ми тоді бачимо? Ми на цьому тлі можемо спостерігати серйозний провал на дебатах Байдена, давай говорити відверто. Він виглядав слабенько, я перший ранок вже говорив, це що відчув сам.
От і бачимо ситуацію загрозливу у Франції. Скажи, будь ласка, твої думки з цього приводу. Мене цікавить Америка, зміна риторики чи зміна кандидата від демократичної партії? І наскільки це ймовірно? Ну і ризики французьких виборів. Ну, я так розумію, що це було рішення якраз політтехнологів Байдена провести так заздалегідь ці дебати для того, щоб використати їх як тест. З одного боку, наскільки оцей аргумент віку і недостатньо там енергійності Байдена спрацює і зараз вимірюють якраз настрої, тому що з одного боку американці дійсно не люблять лузерів, вони завжди надають перевагу переможцям, а з іншого боку є таке спостереження, що в більшості дебатів за останні там 20 років на президентських виборах перемагали на дебатах ті, хто потім програвав президентські вибори. Тобто Хіларі Клінтон, до речі, теж виграла у Трампа, дебати виграла, а вибори програли, якщо ми пригадаємо історію. Обама програвав свої дебати в двох своїх виборчих цих циклах і після цього вигравав вибори. Тобто тут певний такий психологічний момент, що ми, коли дивимося там якийсь матч якихось спортивних команд, то ми все ж таки часто вболіваємо за того, хто програє. Тобто ну, приймаємося якоюсь симпатією до цієї людини. Ну і наскільки ось це зараз якраз соціологи в Америці вивчають, який саме тренд буде тут домінуючим, тому що цікаво, що буквально я декілька хвилин тому прочитав доповідь в «Нью-Йорк Таймс», що кількість донатів Байдену не зменшилася, а збільшилась. За ті там майже там скільки там 48 годин, які пройшли після дебатів, 27 мільйонів вони зібрали доларів, і це перевищує середні показники, які були до цього. І зараз якраз ось визначаються, ну, тобто розглядають ці дебати, які так занадто рано відбуваються, до того, як офіційно ці з'їзди республіканської та демократичної партії визначили своїми кандидатами. Тобто такого раніше ніколи не було. Зазвичай дебати проходять вже після партійних з'їздів, які відбуваються, як відомо, в липні. А тут ще там за 3-4 тижні до цих з'їздів відбуваються дебати, і ось це як таке тестування громадської думки, наскільки вплине оцей аргумент віку Байдена, і можливо взагалі, якщо його використають трампівці занадто так заздалегідь рано, то можливо він і втратить свій потенціал, да, з часом не буде такого мати впливу. Але з іншого боку, сьогодні ось якраз в Кемп-Девіді зібралася вся родина, дружина, сестра Байдена, його товариш з дитинства, який там супроводжує його всю його політичну діяльність, і діти, онуки, і ось на цьому такому консорціумі вони мають визначити подальшу все ж таки долю. Цікаво, що якраз американські телеканали показують череду цих демонстрантів, ну, які є насправді фанатами Байдена, які тримають ці транспаранти з закликом знятися з перегонів. Тобто пожалій себе і Америку, відмовся від балотування. Ну ось люди стоять з такими закликами по дорозі, і наскільки це психологічно вплине на Байдена, ми подивимося, буде зрозуміло вже в найближчі часи, тому що дійсно так сталося, що сьогодні і Байдену, і Трампу ось ця сама пара, цей спарінг, він вигідний, тому що інші кандидати від республіканців, та сама Нікі Хейлі, легко перемагає Байдену в двобої, і більшість за попередніми, принаймні, оцінками, більшість реальних кандидатів, такі як там від демократичної партії, такі як цей каліфорнійський губернатор Ньюсон, вони мають шанси знову ж таки легко перемогти в цьому двобої. Тобто так сталося, що і Байдену вигідний Трамп як його спаринг партнер, і Трампу вигідний Байден. Тобто тут така колізія відбулася, яка ну ніколи такого взагалі за всю історію американських виборів не було. І наскільки сьогодні взагалі ну можливо на цьому з'їзді демократичної партії нехтувати все таки знехтувати рішенням абсолютно більшості, всі там 95% зареєстрованих на праймеріс демократів віддали свої голоси Байдену, і тепер
знехтувати такою абсолютною його рівнем його підтримки. Ну і крім того, історія все ж таки американських виборів за останні там півстоліття. Єдиний випадок, коли діючий президент не переміг на своїх наступних президентських виборах, був якраз випадок Трампа, тому що вся решта, всі решти попередні президенти, що два рази. А, ну єдине, Буш старший не переміг на других виборах. Да? А все решта, з винятком Трампа і Буша старшого, перемагали на других виборах. І це буде теж таким виключенням, якщо Байден, одним з небагатьох виключень, якщо Байден тут програє. Ну, тобто, будемо тримати якраз руку на пульсі. Я думаю, що найближчі буквально дні вони дадуть можливість картину цю прояснити. Що стосується французьких виборів, то дійсно складна система там виборча. Як відомо, перший тур відбувається сьогодні, але в другому турі будуть брати участь всі кандидати, навіть до трьох кандидатів, можливо, які наберуть, мені здається, більше 12% від голосів на першому турі виборів. Тобто, якщо жоден з кандидатів не набрав більше 50%, а це практично в абсолютній більшості виборчих цих дільниць неможливо, да, буде другий тур 7 липня. І ось на 7 липня якраз, ну, сподіваються, що ці ультрареакційні праві сили, вони своїми такими екстремістськими закликами, як це відбулося і на попередніх президентських виборах, вони об'єднають всю прогресивну частину виборців того чи іншого округу, і вони віддадуть голоси за кандидата, який буде протистояти цьому ультраправому кандидату від партії Марі Ле Пен. Ну, тут якраз, можливо, Макрон не розраховував на це, коли так блискавично тут прийняв рішення щодо проведення парламентських виборів після невдалих результатів для нього на виборах в Європейський парламент. І сподівається, що якраз таким чином він зможе, знову ж таки, консолідувати прогресивну частину всього французького суспільства і зберегти владу для свого прем'єр-міністра Аталя. Тому що якщо праві отримують перемогу, то його кандидат і близький соратник Аталь має залишити свою посаду прем'єр-міністра, що відповідно відіб'ється, як ти сказав, на стабільності Франції як нашого партнера. Хоча такі випадки в історії Франції багато разів були, да, коли прем'єр-міністр був із представником партії опозиційної до президента. Але в сьогоднішніх наших умовах, коли нам так важлива роль Франції як одного з наших найактивніших спонсорів і союзників, то нам хотілося б стабільності Французької Республіки, відповідно. Так. Ну, я ще тут можу привести приклад нашим глядачам, які лише долучилися і слідкують за цими випусками, що мені подобається ситуація в Британії, попри те, що є ризики, що правляча партія понесе поразку на виборах, але вже потенційно їхні суперники, які потенційно можуть перемогти, заявили, що підтримка України – це святе. Отже, ми у Франції маємо фактично, у Британії маємо фактично двопартійну підтримку, з двох сторін. Це Богу дякувати, хоч би не розвалили, так як в свій час валили двопартійну підтримку Сполучених Штатів. Пригадуєш, кримінальні справи проти Байдена, в інтересах Трампа і так далі. Тобто ми це вже проходили за допомогою наших дилетантів.